миколаївські патрульні сьогодні здавали плазму та кров. У центрі надання адміністративних послуг відтепер можна отримати ID-карту. Добрий день! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Здай кров, врятуй життя. Патрульні поліцейські долучились до акції в рамках тижня безпеки дорожнього руху. На Миколаївську обласну станцію переливання крові прийшли 25 людей, аби добровільно здати плазму та кров. Поліцейський Юрій Кунько каже, здає плазму вперше в житті. До цього неодноразово був донором крові. У мене рідка група крові, перша отрицательна рідка кров. Я сподіваюся, що моя кров комусь рятує життя. В Миколаєві патрульна поліція проводить акцію, присвячену тижню безпеки дорожнього руху. Акція «Здай кров, врятуй життя». Взагалі інспектори патрульної поліції Миколаївщини декілька разів на рік здають кров. Сьогодні зголосилося близько 25 людей, але потрібно розуміти, що декілька чоловік, звичайно, відсіється по аналізам. Ну, думаємо, чоловік 20 сьогодні кров здадуть. Процедура здачі плазми триває 40 хвилин. Одночасно можуть обслуговувати до 7 людей. Перед цим вимірюють тиск, консультують, анкетують. В буфеті дають печиво з чаєм. Бажано, щоб він не вживав продукти з молока, бажано, щоб він не вживав хурму, банани. І якщо до цього ми з ним і проводимо бесіду, що ці він продуктів не вживав, він може вже проходити далі. Також необхідно мати про собі документи, які підтверджують особу та підтверджують реєстрацію, тобто місце, де живе донор. 10 разів здавав кров Артем Паламарчук. Плазму говорить вперше. Намагаюсь долучатись до таких акцій, якщо проходять. Також там в пологовий будинок товаришам здавав, дружині здавав кров. Не в перший раз. Добре себе чуваю. В принципі, сподіваюся, що я комусь сьогодні допоможу. Окрім плазми, в рамках акції поліцейські також здавали кров. В чому різниця між процедурами, розповів завідуючий відділом заготівлі крові Микола Гринюк. При здачі крові. Здаючи кров, донор втрачає 450 мл крові, яка відновлюється протягом 60 днів. А здаючи плазму, відновлення відбувається 14 днів. Вона відновлюється швидше, це рідка частина крові. Здача крові триває 7-10 хвилин, здача плазми – 40. Це відбувається апаратно. Тобто компоненти крові виокремлюють. Береться лише рідка частина – плазма. Решта – еритроцитна маса – повертається в організм. 19-річна Анастасія Чмишук охороняє правопорядок 4 місяці. Була донором ще до початку служби в патрульній поліції. Розповідає, як саме готувалась до процедури. Ну, по-перше, вечором мені потрібно їсти смажене, жирне, вживати алкоголь, тютюнові вироби. Зранку потрібно з'їсти, ну, наприклад, я їла вівсяну кашу без масла на воді, трошки додавала цукру і все. Це був мій сніданок на сьогодні. Загалом протягом місяця в обласну станцію переливання крові здавати плазму приходять більше 300 людей. На кров 600-700, говорить Микола Гринюк. 45% – це донори з другою групою крові. Дефіцитною інколи буває четверта негативна, яка є рідкісною та зустрічається у 5-7% людей планети. І, звичайно ж, перша негативна. Володар цієї крові вважається універсальним донором, тобто цю кров можна лити всім. Всю відібрану кров тут перевіряють, ділять на компоненти та консервують для потреб лікарень міста та області. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області сьогодні врятували дідуся 1943 року народження із задимленої квартири. Інформація про пожежу на лінію 101 надійшла у 9:21. Очевидці сповістили, що загоряння сталося у дев'ятиповерхівці на вулиці Пограничній в Заводському районі. За викликом виїхало відділення 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин. Як з'ясували рятувальники, пожежа виникла в квартирі на 7-му поверсі. Дим із витяжки в своєму помешканні почули сусіди. Рятувальники по прибуттю під час оперативної розвідки вивели власника дідуся 1943 року народження із щільно задимленої квартири в коридор. Від госпіталізації чоловік відмовився. По прибуттю до місця пожежі
та після проведення розвідки було встановлено, що горить їжа на плиті та є сильне задимлення. За словами сусідів, що в квартирі перебуває чоловік. Після того, як потрапили в квартиру, з'ясовано, що підгорання їжі на плиті на площі 1 метр квадратний. Було врятовано чоловіка на 43-го року народження. На пожежі працювало 4 одиниці техніки та чергова зміна оперативно-координаційного центру. ID-картку тепер можна отримати у Центрі надання адміністративних послуг. Сьогодні таку послугу розпочали надавати у ЦНАПі Центрального району. Маргариті Білецькій 14 років. Сьогодні школярка прийшла у Центр надання адміністративних послуг, щоб вперше у житті отримати паспорт. Зараз останні формальності. Дівчину фотографують і просять поставити електронний підпис. Зараз я вже спокійна, але коли робила фотографії та підписувалась, було хвилювання деяке. Я вважаю, це дуже гарна ідея, оскільки ми дуже швидко можемо отримувати ID-картку. Щоб отримати ID-картку, спочатку потрібно зареєструватись у електронній черзі на певний день і час. Після цього потрібно принести документи. Їх перелік залежить від віку, говорить начальниця відділу по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Оксана Жаброва. Для того, щоб оформити ID-карту для дитини вперше 14 років, потрібно, щоб дитина надала свідоцтво про народження, паспорти обох батьків і довідку про місце реєстрації. Загальний пакет документів, який подається, він є стандартним. Це або паспорт-книжечка або ID-карта, додатково ідентифікаційний номер, а також довідка про місце реєстрації, якщо це ID-карта. Для того, щоб ми мали змогу перевірити, там ви зараз зареєстровані чи ні. Процедура, власне, отримання ID-картки триває не більше 20 хвилин. Вартість послуги різна. Сама процедура складається з того, що ми вносимо персональні дані до єдиного державного демографічного реєстру, формуємо заяву-анкету, до якої вноситься ваше відцифроване обличчя, відбитки пальців та підпис. І далі ви чекаєте, приймається рішення, виготовляється зазначений бланк, а потім, коли він приїжджає до нас, ми видаємо його за звичайною процедурою по відбитку. Адміністративна послуга є регламентованою, яка виконується протягом 20 робочих днів, та терміновою, яка виконується протягом 10 робочих днів. Вартість послуги, яка виконується протягом 20 робочих днів – 345 гривень, і вартість послуги, яка термінова – 471 гривень. Отримав ID-картку і директор Центру надання адміністративних послуг Дмитро Лазарєв. Говорить, процедура, як і планували, надається легко та швидко. Що ми зробили сьогодні? Ми поставили за мету реалізувати такий проєкт, як оформлення паспорту громадянина України у вигляді ID-картки. Для чого це робиться? Що робить держава, коли до неї звертається громадянин? Вона з ним знайомиться. Знайомиться вона шляхом подачі паспортного документу. Тому це логічно і зручно оформлювати в стінах нашого закладу. Зараз ми побачили, що це досить легка процедура. За словами начальниці відділу по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Оксани Жабрової, таку послугу також надають у Центрі надання адміністративних послуг Корабельного району. У інших районних ЦНАПах поки у вигляді ID-картки видають тільки закордонні паспорти. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин о 17:00 вам розповість моя колега Валентина Гурова. Гарного дня!